Електрика і графіка, на перший погляд, дивна комбінація, але згадай, з чим працюєш щодня. Електричні схеми, технічні креслення, інтерфейси приладів, графіки з осцилографа – це все візуальна інформація, зображення. І не всі зображення однакові. Якщо схема збережена в неправильному форматі, то на екрані вона може виглядати розмитою, а під час друку зовсім не чіткою. Щоб уникнути таких проблем, потрібно чітко розуміти різницю між растровою та векторною графікою. Уяви, що зображення складене з мільйонів крихітних квадратиків. Кожен із них має свій колір. Разом вони формують повну картинку. Це растрова графіка. У растровому зображенні головна одиниця – піксель. Це одна кольорова точка. Чим більше пікселів, тим деталізованішим і якіснішим буде зображення. Але тут є нюанс. Якщо таку картинку збільшити понад початковий розмір, то пікселі теж збільшуються, і замість чіткого зображення бачиш мильницю, тобто розмиту і пікселізовану картинку. Серед найпоширеніших растрових форматів JPG, PNG, BMP і GIF. Тобто все, що зберігає зображення у вигляді пікселів. Де ми зустрічаємо растрову графіку? Та практично скрізь. Наприклад, фото. Зробив знімок на телефон – це переважно JPG, тобто растер. Скріншоти те, що з екрана, завжди зберігаються пікселями. Веб-банери, особливо ті, де є фонові картинки чи фото. Інтерфейси приладів, графіки, лінії, кнопки часто у вигляді зображень. Згідно з дослідженням Google AI, при масштабуванні зображень у форматі JPG основна втрата якості відбувається не через спотворення кольору, а через розмиття контурів. А саме чіткі контури найважливіші для схем, креслень і технічної документації. Тому для таких зображень формат JPG не найкращий вибір, особливо якщо їх потрібно масштабувати. А тепер зовсім інша історія – векторна графіка. Тут немає пікселів, замість цього математичні формули. Уяви, що замість того, щоб намалювати лінію, задаєш її рівнянням. Де початок, де кінець, яка товщина, кут або кривизна. Комп'ютер не зберігає готову картинку, він малює її заново кожного разу, коли відкриваєш файл або змінюєш масштаб. Саме тому векторне зображення не втрачає якості при збільшенні. Навіть якщо збільшити у 1000 разів, то всі лінії залишаються такими ж чіткими і рівними. Серед найпоширеніших векторних форматів SVG, AI, PDF, EPS, тобто все, що зберігає об'єкти лінії та контури, а не пікселі. А ось де без векторної графіки – нікуди. Це електричні схеми, монтажні плани, умовні позначення, так, це ті самі кружечки, квадрати і стрілки на схемах, логотипи компаній, щоб не розмивались на банерах, та інтерфейси в SCADA-системах, як от WinCC чи EcoStructure, тобто все, що малюєш сам і хочеш, щоб було чітко. Стандарт IEEE 315 прямо вимагає використовувати векторну графіку для створення електричних схем. Чому це важливо? Бо лише вектор забезпечує чіткість ліній і символів на будь-якому масштабі, від екрану до великоформатного креслення. Растрова графіка – це як фотографія. Вона ідеально підходить для того, що вже зафіксовано камерою або сканером. Але растер погано переносить зміни, як от масштабування, обрізання, зміну кольорів. Усе це може призвести до втрати якості. Векторна графіка – це як креслення. Її можна змінювати, масштабувати, повертати, друкувати на білбордах або зменшувати до розміру кнопки, і вона завжди залишиться чіткою. Практичне правило – створюєш електричну схему, використовуй вектор. Фотографуєш панель, дисплей чи реальний об'єкт – це растер. Малюєш плакат для кафедри або презентацію – найкращий результат дасть поєднання вектору і растру. А для чого це знати електрику? Бо ти працюватимеш не лише з проводами, а ще й з інформацією, як візуальною, так і технічною. Ось лише кілька прикладів. Це створення графічних інтерфейсів, друк креслень, схем технічної документації, оформлення проєктів, презентацій,
інструкцій та обмін файлами з дизайнерами, колегами чи підрядниками. І головне, в електричному кресленні не може бути розмитих ліній або символів, бо хтось змонтує за цим кресленням справжній щит, і якщо помилився через нечіткий друк, то постраждає не тільки схема, а й обладнання. Наприклад, компанія Tesla використовує векторну графіку в інтерфейсах бортових комп'ютерів. Це дозволяє кнопкам, діаграмам і схемам залишитися чіткими на дисплеях будь-якої роздільності. І наостанок, це і є різниця між техніком і пересічним користувачем. Користувач просто відкриває зображення, а ти розумієш, що за ним стоїть формат, структура, призначення, якість. Саме це технічне мислення дозволяє не просто працювати з файлами, а проєктувати результат – чіткий, масштабований, готовий до друку чи автоматизації.